Голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медстрахування Михайло Радуцький розкритикував розроблений Міністерством охорони здоров'я національний план з вакцинації. Я процитую. План, на жаль, не містить чітких термінів поставки вакцин. Відповідно, і графіки щеплення абсолютно формальні. МОЗ просто помножив кількість дорослого населення на 2 дози і поділив на кількість місяців. Отримати цифру у 5,6 мільйонів щеплень щомісяць. Арифметична задачка для учнів початкової школи, заявив він. За словами Радуцького, такий підхід є дивним. А чи дивує цей план наше Міністерство охорони здоров'я? Ми просто зараз запитаємо в очільника відомства, міністра охорони здоров'я. Максим Степанов далі відповідає на мої запитання. Пане міністре, вас вітаю і вам дякую. І у вас непрості зараз часи, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Власне, перше питання прозвучало. Прокоментуйте, відповідайте на заяву Радуцького. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотілося б, щоб нас вже народні депутати почали повертатися на землю. І подивилися, що відбувається в світі з взагалі з поставками вакцин. Виходячи з підписаних і проплачених контрактів, ми на сьогоднішню дату повинні були вже отримати 3,9 мільйонів доз вакцин. І це без ініціативи COVAX. Це тільки по наших прямих контрактах. Додайте сюди ще ініціативу COVAX, яка була нам обіцяна початок поставок, починаючи з середини лютого. І ми б мали вже щонайменше 5-5,5 мільйонів доз вакцини в нашій країні, які, звичайно, би використовувались. Окрім національного плану вакцинації, який є, і який, я відразу можу сказати, він буде відразу доповнюватися в залежності від чітких дат щодо поставок вакцин, в залежності від нових контрактів, в нас ще є достатньо детальна дорожня карта вакцинації. Тепер те, що стосується, але це все папірці. Головне – це вакцини, ви правильно говорите, вакцини в Україні. Ми отримали 367 тисяч доз вакцини за ініціативою COVAX. Ті дані, які ми маємо на сьогоднішній день щодо підтвердження поставок, ми отримали підтвердження від компанії Sinovac, на поставку ще 500 тисяч доз. А вони з датами підтверджують? Чи що? Вони з датами підтверджують? До вони чого підтверджують, питають, чи можуть вони знову потім підтверджують? Вони підтверджують з датами. Ну, умовно кажучи, наприклад, від компанії Sinovac, що ми відвантажимо відповідну вакцину 500 тисяч доз до 30 квітня. Решту мільйон доз протягом травня. Це я вам говорю про те, що офіційно нам підтверджують в нашому листуванні керівництво компанії Sinovac. Так само, наприклад, від ініціативи COVAX ми отримали підтвердження щодо поставки 1,4 мільйона доз вакцин протягом травня, з яких 473 тисячі доз, це буде Pfizer. Ну, зрозуміло. Дай Боже, щоб вони приходили вчасно і ще нові контракти складалися, тому що дійсно, ви правильно зауважили, на світовому ринку розподілу цих вакцин, там триває справжня війна. Ви навели важливе приклад, питання ви тут, чи вистачає вам коштів зараз на закупку тих самих вакцин і взагалі на весь комплекс протиепідемічних заходів. Тут міністр Марченко на вас жалівся, що ви там хочете забюджетувати ваш бюджет по повній, а чи не зарано ви це робите? Держава достатньо виділяє зараз на боротьбу з ковідом чи ні? Ну, міністр фінансів, да. Міністр фінансів, він же ж рахує в коштах, а я рахую, в мене така робота, що я вимушений рахувати інколи в життях. І мені потрібно, щоб статистика від ковіду в нас в графі летальні випадки був нуль. І це моя основна мета. І мені, наприклад, як міністру, як громадянину, якщо на це потрібні кошти, байдуже, звідки їх потрібно забирати ці кошти. Бо це життя людей і це здоров'я людей. Це по-перше. По-друге, те, що стосується по виділенню коштів. Як ви пам'ятаєте, ми говорили про 15,1 мільярд гривень. І ми наполягали і наполягаємо на тому, що саме така цифра повинна бути виділена на вакцини. В результаті було близько 4 мільярдів. Зараз додатково ми зробили перерозподіл ще 6,5 мільярдів, але ми їх забрали з бюджету Міністерства охорони здоров'я з вимогою повернути ці кошти протягом 3 місяців. Зараз це міністр фінансів буде робити. Це перше. По-друге, щодо вакцин, ми будемо далі звертатися щодо додаткових суми коштів, тому що нам треба укладати контракти на 2022 рік. Зараз про це ніхто не говорить, але вакцинувати треба буде і в 2022 році, бо закінчиться термін дії вакцини. Щодо боротьби з ковідом, ми зараз
не виключення, що нам потрібно буде додаткові кошти, які саме, в якому обсязі. Ми про це будемо говорити, і треба буде шукати ці кошти. Зараз спостерігаємо зниження, суттєве зниження цифри захворюваності, але на нас чекають затяжні такі довгі травневі свята та ще й з Великоднем. Зараз уряд не планує якось значно обмежувати пересування громадян, там святкування громадян. Чи не будемо ми зустрічати за 2 тижні новий сплеск? Якщо ми не будемо дотримуватися тих карантинних обмежень, які в нас є, вони в нас, я хочу нагадати, що вони в нас достатньо чіткі. І якщо ми їх дотримуємось, ми будемо мати, не будемо мати великих спалахів. Звичайно, якийсь спалах десь в червні ми очікуємо, ми прогнозуємо його. Але зараз дійсно, повністю виходячи з нашого прогнозу, починаючи з 15 квітня, в нас почалось зниження захворюваності. Але ковід, він же атеїст, йому немає нічого святого, і він буде, незалежно від того, що ми святкуємо, як святкуємо, він завжди буде нас поражати. Зрозуміло. Останнє питання, дуже коротка відповідь, будь ласка, у нас брак часу. Майже місяць тому у Кабінеті міністрів створили спеціальну робочу групу по створенню програми по реабілітації медиків, які перехворіли на ковід. Де результати? Ну, по-перше, це стосуватися повинно бути не тільки медиків, це повинно стосуватися і постковідний взагалі синдром всіх громадян. На цьому тижні я вже підписав наказ щодо протоколу ведення постковідної реабілітації. Зараз ми обраховуємо суму коштів, яка нам необхідна, підкреслюю, виходячи з всіх громадян, тому що достатньо важко в людей розвивається цей саме постковідний синдром. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, відповідав на мої питання.